5 брендів, 5 посівних комплексів, 5 представників компаній зійдуться в битві агротитанів, щоб довести, що саме їхня сівалка найкраща. На полі зустрінуться Pöttinger, Galaxy, Horsch, Kuhn, Sky – 5 найбільш відомих посівних комплексів на полях України. А представлятимуть їх Вадим з компанії «Агрокалина», Тимур з компанії «Pöttinger», Роман із «Суфлет Агро Україна», Вадим з представництва «Horsch» і Юрій з компанії «Kuhn». А все це спеціально для каналу «Агротур». Підписуйтесь. З вами «Агротур» і ми вітаємо вас на битві агротитанів. Зараз ми знаходимося в локації посівної техніки, щоб розповісти вам про топ-5 сівалок, представлених на українському ринку. І для початку у представників компанії є лише 30 секунд, щоб коротко представити сівалки, які беруть участь у сьогоднішньому батлі. І першою на поле виходить посівний комплекс від німецької компанії «Horsch». На битві титанів сьогодні представляємо новинку системи посіву ріпаку по принципу стріптіл. Сівалка називається Horsch Focus 6.50 TD. Дана сівалка дає можливість за один прохід робити декілька операцій, можливість рихлення в рядку, внесення добрив в 2 різних горизонти, очищення зони посіву від соломовідрудки, підтягування вологи. Дводисковий сушник проводить посів сівалкою Horsch Maestro із послідуючим закриванням рядка та прижимом. Це справді багатофункціональна техніка. А що на це відповість австрійська компанія «Pöttinger»? Доброго дня, шановні глядачі каналу «Агротур». На даному заході на битві агротитанів 2019 року компанія «Pöttinger» представила посівний комплекс моделі TerraZem. Це 8 фертилайзер з одночасним внесенням добрив. Це посівний комплекс, який за один прохід в даному випадку може виконати 6 операцій. Це дуже актуально при нинішніх кліматичних змінах, при посухах, дуже короткому терміні посіву, наприклад, коли або дощі заливають, або дуже сухо. Дані посівні комплекси дуже актуальні на українському ринку. Посівний комплекс «Pöttinger» – це універсальна машина, що може замінити в господарстві кілька агрегатів. А наступною на поле виходить французька сівалка Kuhn S-Pro. Даний посівний комплекс з можливістю внесення добрива. Чим цікаво? Тим, що ми використовуємо одну катушку при висіву всіх культур. Що є конкурентною нашою перевагою, це система CrossFlex. Стоять поліетиленові стержні, які не бояться ультрафіолету, які не бояться мороза, і в них значно більший ресурс. Дана модель дозволяє вносити добриво між рядками, або коли це технологічно потрібно, ми можемо вносити добриво безпосередньо в сушники, разом висівати зерно. Швидкість, продуктивність і точність посіву є заявленими перевагами Kuhn S-Pro. А зараз зустрічаємо ще одну французьку сівалку від компанії Sky. Спеціально для каналу «Агротур» я зараз зроблю вам коротеньку презентацію по цьому комплексу. Унікальна наша машина, якої немає ні в кого в світі такого. Це наш патент Sky, це ось ця висівна секція. Можете звернути увагу на те, що вона зернова сівалка, але на ній стоїть висівна секція балансирного типу, така, яка використовується на просапних. Взагалі ця сівалка вона може працювати як по наутільній технології, по мінімальній, також після пахоти. Вона є універсальною. Дотримання глибини посіву, копіювання рельєфу і регулювання навантаження в залежності від умов. Все це сівалка Sky. І нарешті 5-й учасник сьогоднішнього батлу зустрічаємо посівний комплекс Galaxy від української компанії «Агромаш-Калина». Виробник «Агромаш-Калина», місто Калинівка Вінницької області. Даний передпосівний комплекс ми готовляємо вже протягом 5 років. Даний агрегат знаходиться в 5-й своїй модифікації, тобто агрегат зазнав вже в принципі всіх абсолютно допрацювань, які, на нашу думку, ми мали внести. На сьогодні це є дійсно крутим, безпосередньо крутим аналогом багатьом європейським виробникам. Потужна заявка від українського виробника. Що ж, учасники представили свої посівні комплекси і далі ми переходимо до їх технічного порівняння. А поки всі готуються, декілька секунд про проект «Агротур», який ви зараз дивитеся.
Ми постійно подорожуємо, щоб розповідати вам про те, як працюють аграрні господарства і яку сільськогосподарську техніку використовують на своїх полях. Тому, якщо маєте бажання розповісти про свою роботу, запросити нас до себе, просто напишіть про це в коментарі. Усі господарства отримують від нас подарунки. Це добрива і засоби захисту рослин від наших партнерів. І ще не забудьте підписатися на канал Агротур прямо зараз. Підписалися? Тоді переходимо до порівняння посівних комплексів, які вже чекають у полі. І перше, що нас цікавить, це порівняння посівних бункерів. Horsch Focus починає. Ми маємо 3 бункера. Для внесення добрив це мікродобриво в рядок ми можемо кинути. Це стартове добриво, відповідно ж добриво складне, фосфорно-калійне. Бункер посівного комплексу від Horsch має ємність 5000 літрів. Майже такий самий параметр пропонує і сівалка TerraZem від компанії Pöttinger. Сівалка має бункер 5100 літрів. Там стоїть перегородочка, це спільний бункер як на добриво, так і насіння. І там можна регулювати співвідношення доброго насіння в залежності від норми. Схоже рішення представляє і сівалка Kuhn S-Pro. Даний посівний комплекс з можливістю внесення добрива, об'єм бака 5000 літрів, які можемо ділити пропорційно 50/50, 40/60, 60/40, в залежності від потреб фермера. Аналогічний варіативний підхід реалізувала і компанія Sky, яка пропонує сівалку EasyDrill. Бункер на даному агрегаті це 4-метрова машина, 3000 літрів. Взагалі Sky випускає від 3 метрів машини до 8. Бункер розділений на 2 частини. Ви можете регулювати більше на зерно, більше на насіння, як вам буде завгодно, користуючись від того, що вам потрібно. І нарешті Galaxy Agromаш Калина. Ми спеціально його сконструювали таким чином, щоб аграріям було зручно. Місткість 2 бігбеги насіння та 1 бігбег добрив безпосередньо. Це завжди зручно, не потрібно нічого нікуди пересипати. Ви чітко розумієте, скільки вам потрібно привезти на поле матеріалу, щоб його завантажити. Отже, на першому місці за ємністю бункера у нас посівний комплекс від Pöttinger – 5100 літрів. Horsch і Kuhn також у першій трійці, кожен із ємністю бункерів у 5000, а Galaxy від Agromаш Калина та EasyDrill від Sky замикають цю п'ятірку з показниками в 4 і 3 тисячі літрів. Але головне в цих агрегатах зовсім не бункер. Головне, що відрізняє ці посівні комплекси від звичайних сівалок, це наявність власної дискової борони і здатність виконувати кілька операцій за один прохід. Механічне знищення бур'янів, культивація, рихлення, підготовка посівного ложа і внесення добрив з одночасним посівом культури. Ось для чого ці машини були створені. З їх появою на ринку інтенсивні технології вирощування стали ще ефективнішими. Вони відкривають можливість зміни кількох культур за сезон. А оскільки в Україні є 2 основних сільськогосподарських культури – це соняшник і озима пшениця, то є ще одна причина поширення таких сівалок. Це можливість сіяти озиму пшеницю відразу після збирання соняшнику. А от про особливості дисків і сошників цих посівних комплексів зараз нам розкажуть спеціалісти. До вашої уваги ви можете бачити 2 ряди дисків, які розташовані на відстані 80 см один від одного. Вони знаходяться на стійках, знову ж таки, європейського виробника Єврозапас. Також ще є можливість комплектувати болотою. А далі у нас йдуть сошники. Основна наша перевага – це дійсно великий кліренс, тобто висота ось цієї робочої зони. Що нам це дає? Основні з переваг – це ми можемо працювати по великих пожнивних рештках. Спочатку йде повноцінна дискова борона. Діаметр диска 51 см, 2 ряди дисків, кутом атаки 17 градусів вздовж руху. Ми маємо на даний момент найбільший діаметр диску на ринку представлених машин. Тобто більший діаметр диску – це робота з більшою кількістю рослинних решток на полі. Сошничок дводисковий, діаметр диска 38 см, він йде зі зміщенням, тобто тут є ріжуча кромка, він прорізає рослинні рештки, він самоочищається, не забивається.
Продовжуємо порівняння посівних комплексів від провідних компаній, а вам рекомендуємо підписатися на канал Агротур і вподобати наші сторінки в соціальних мережах. Стоїть одна стійка, два ряди дисків, призначених для підготовки диску перед посівом. Це система CrossFlex, коли знаходиться труба в трубі. Крім того, дана система дозволяє забезпечити жорсткість на всю робочу висоту посередньо роботи даних дисків. Сівна секція теж на системою CrossFlex, отут її добре видно, як реалізовано. І два диски, які рознесені, зроблені зміщенням. Перше – це самоочисна функція, друге – легше проникнення в ґрунт. Ми не затягуємо рослинні решки. На ній стоїть висівна секція балансирного типу, така, яка використовується на просапних сівалках, якщо сіяти там буряк, де нам потрібно витримати глибину просто чітко і просто ідеально. Тут реалізовано це все на зерновій сівалці. Ось одне колесо попереднє, яке працює, далі йде друге. Вона тримається секція на цих двох точках, що ідеально копіює ґрунт. Чому також її унікальність, це те, що тут йде однодисковий сошник під углом, під кутом, і анкер, який висіває вже насіння. Сошник проводить посів. Посів проводиться сівалкою Horsch Maestro 1250.50 RC з точним висівом і з послідуючим закриванням рядка та прижимом. Тобто питання стоїть збереження вологи, де за один прохід, нічого не робивши, після комбайна, ми можемо зробити всі ці операції і отримати всходи. Не тільки отримати всходи, а щоб ці всходи дожили до слідуючого дощу. Інформація була надана спеціально для каналу Агротур. Підписуйтесь. Дякуємо представникам компаній за участь у сьогоднішньому батлі. Та спасибі вам, що дивилися. А в наступних випусках на каналі Агротур зустрічайте огляди плугів та оприскувачів. Не перемикайтесь. Слідкуйте за новинками агротехніки на каналі Агротур.